Можливість насолоджуватись неймовірним по красі звучанням подарував нам Адольф Сакс, син майстра з виготовлення музичних інструментів, родом з маленького містечка Дінан у Бельгії, який успадкував від батька інтерес до духових інструментів. Сьогодні творець саксофонів святкує свій день народження. Розробка музичного дива розпочалась у Парижі, де Адольф відкрив свою майстерню з виготовлення духових інструментів. Саме тут на основі бас-кларнета він і створив своє чудо, яке спочатку назвав «мундштучний офіклеїд». До 1844 року за новим інструментом закріпилась назва саксофон. Цю назву застосував до винаходу композитор, музичний новатор Гектор Берліоз. Винахідник саксофона сконструював інші музичні інструменти, в числі яких бас-кларнет, саксогорни, альт, тенор, баритон і бас, тенорна труба або еуфоніум. Проте Адольфа Сакса постійно переслідували недобросовісні конкуренти, які звинувачували його у плагіаті. Постійні судові витрати розорили Сакса, його фірма з виробництва музичних інструментів збанкрутувала, а багаторічні позови підірвали його здоров'я. Сакс помер у бідності і був похований на кладовищі Монмартр у Парижі. Проте його творіння продовжили жити далі. З моменту зародження музичного стилю джаз наприкінці 19 століття в США, саксофон практично відразу став основним його інструментом. Все завдяки специфічному звучанню і великим звуковим можливостям. Саксофон вважають справжнім символом джазу.